Ми військовослужбовці 53-ї механізованої бригади дякуємо волонтерам з батальйону Кікімора за допомогу нашим хлопцям. Слава Україні! Героям слава! Мене звати Третяченко Юлія. Приїхала із міста Запоріжжя, досить близько до російських тих кордонів. І ми вже знали, що там накопичується техніка і що так просто вона не піде нікуди назад. І саме 24 лютого над нами літали бомбардувальники. І коли я почула ці вже звуки, розбудила всіх. Чоловік там сказав, все, хватить. Уже була в нас валізка оця наготовлена. Просто схватили дітей і перше, що прийшло в голову, це виїхати. Ну, якби в самому місті ми маємо такий будиночок приватний. І просто знали, що там є принаймні підвал, де можна сховати дітей, бо в нашому тому висотці не було взагалі ні сховку, нічого, тому ми так поїхали туди. Було дуже гучно, постійно обстрілювали на той час Запоріжжя, вони знищили там всі можливі у нас військові якісь об'єкти, полігони, аеродром. Від мого будинку до першого КП, де зараз стоять орки, 27 кілометрів по прямій. Тобто, ну, там все було дуже чути, ну, і ті вильоти, і де там прилітало в нас, ну, воно на сьогоднішній день так і є. 500 метрів від нашого будиночку збили вертольот. Російський, він коли впав, теж був, ну, такий сильний вибух. Чоловік мій постійно співпрацював з військовими, їжі протитанкові там зварював, і вони там на блокпости відвозили, і він отримав інформацію, що йде на Запоріжжя велика колона росіян. Та колона потім застряла в Маріуполі, і ну, їх би Азов далі не пропустив, то вони там затрималися. Але була інформація, і він коли дізнався, він приїхав просто, ну це як за тиждень було після початку, то він мене просто витяг з того підвалу і сказав, все, вас тут не має бути. У нас взагалі речей не було, тільки те, що на собі мали, бо ми з підвалу вилізли і під обстрілами виїхали. Ну, тяжкувато було, голодні були діти. Я їхала з мамою, з двома синами. Старший Олександр 13 років і молодший Максим 5 років. І чоловік повіз нас до Дніпра, місто Дніпро, і там було дуже багато людей. Навіть я не пам'ятаю, там, ну, чи ми вперше не сіли, чи якось там було, що ми дуже довго чекали. І потім, коли вже ця вся просто стихійна толпа нас принесла на цей перон, і я одного на руках тримала, а старшого за руку, і то я старшого ледь не загубила в тій толпі, бо всі лізли, навіть чоловіки. Деякі чоловіки відпихали, ну то там була вже паніка. Ми їхали, нас було приблизно 10 осіб на одне оцю сидіння в плацкартному вагоні. Тобто людей було там і стояли, і ну, хто ще як міг. До туалету ми не могли сходити, бо там теж були повсюду люди, і не було можливості. Діти там користувались бутилочками, упаковочками з підсолку, ну все, що було під руками, ми якби нічим не користувалися. Ми їхали більше доби, ну і фізично було важко, і найважче морально було. І ми їхали, теж були обстріли, і там біла церква, поїзд дуже довго стояв, бо дуже було багато обстрілів, невідомо коли, куди вони потраплять. А потім дві доби шукала, чим би дістатися до Польщі так, щоб не віддати одразу всі кошти, які мала, бо було на той час це дуже дороге задоволення їхати автобусами, цими перевізниками. І, на щастя, дякувати Богу, знайшла безкоштовних волонтерів. Тут нам знайшли родину, ми взагалі нікого не знали. Тобто це було так все, на щастя, склалося. Теж всі були в стресі і потім дуже довго, особливо менший син, він близько 2 місяців просто його не знала, що з ним робити, бо він якби деградував найменших тих здібностях, які мав. Він із усміхненої, щасливої, доброї, веселої дитини, яка ну, постійно купалася там в любові, все мала, що хотіла і потребувала. І тут вона цього всього позбулася і дуже якби болісно він переживав розлуку з татом, з дідусем. Він не розумів, чому вони не можуть з нами поїхати, ну бо ми завжди були якби разом з моїми батьками і взагалі наша родина завжди все робили разом. І коли ми приїхали сюди, то він не міг нормально ходити до туалету, і обичай такі подробиці, але це було дійсно так, вже не знало, що робити. Ну, тобто в нього був такий стрес, він вже треба було, а він тримається. І він перестав як-то розмовляти так нормально, як він то вмів.
Він так односкладно більш так, що з цього запитаєш, відповість, і такий був дуже скований, в стресі. До Польщі приїхала 3 березня 22-го року, оскільки у нас були дуже інтенсивні обстріли, то мусили виїхати з дітками. Приїхала одразу до Тарнова. Бачила, що хтось чимось постійно займається, якоюсь волонтерською діяльністю. Мені це було цікаво, я хотіла щось таке робити. Мала вже певний досвід, бо в Запоріжжі, починаючи з 2014 року, на роботі ми теж пили сітки, постійно були там в контакті з військовими. Коли я знайшла батальйон, то я зрозуміла, що, в принципі, я щаслива. Наша мужня 112-та бригада. Ми вас. І ця сіточка для вас. Бо виявилося, ці мої вміння, навички і знання про сітки, вони пригодилися дівчатам дуже, з перших хвилин. Найперше, це те, що я побачила, що дівчата зробили величезну сітку, провели таку грандіозну роботу, це було неймовірно, але всі розуміли, що вона занадто важка. І я запропонувала спробувати сплести сітку так, як ми це робили колись у Запоріжжі. 80 квадратів, мало чи багато, але ми впоралися з цим і маємо для вас ось таку сіточку. Цей матеріал ми замовляли в Україні. Зараз зупинилися на ньому. З нього виготовляємо і сітки, і кікімори, і нашоломники, і маскувальні костюми. І все мене захопило з головою, я вже не виходила від них. Знайшла людей, які теж за покликом серця щось роблять для військових, те, що можливо в наших умовах. І це були жінки з дітьми, тобто вони всі були в таких самих умовах, як і я. Я побачила, що є дівчата, яким теж важко, але вони сильні, і ми приходимо, ми спілкуємося, робимо добру, потрібну справу. Чесно, так, це нелегко, якби це здавалося, але там простояти, наприклад, з піднятими руками, навіть коли ти плетеш сітку, чи нарізати ці постійні мозолі, чи шия теж дуже постійно болить. Але є знеболювальні засоби. Є велике бажання якнайшвидше це зробити, бо у нас списки наперед розписані дуже далеко, багато запросів є. І ти розумієш цю відповідальність, розумієш, що твої ці якісь погіршення самопочуття – це щось таке не порівняти з тим, що відчувають наші військові, що вони там переживають, і коли постійно ці думки в голові. Сиди чітко, не тягнеться, взагалі, дуже жирний, звісно, взагалі. Мені зайшов. Нашоломники ми в'яжемо з моєю мамою основу. З ниток, бо сітка і закінчується, і вона трошечки так шкрябає по тому шолому. А ми робимо це з м'якеньких ниточок, щоб було нашим військовим і ефективний захист маскування, і щоб було їм приємно, вона легенько виходить. Це не накидка, коли лежить снайпер, просто на місці не рухається, а це такі, щоб можна було в них багато ходити, якраз для розвідників, і ковзати, і все. У нас було таке, що хлопці потрапили під обстріл, і ми знали, що хтось потрапив в лікарню, хтось загинув, на жаль. І там від цього залежало те, що ми вже відправку відправили, тобто їй вже потрібно її там чи розвертати, чи щось. І такі бувають моменти. Також ми співпрацювали із капеланом, якому ми надсилали за його запитом, що потребують хлопці. Благословляємо вас і кажемо вам дякуємо. І він передавав це хлопцям безпосередньо, він там з ними був в контакті, і ми дізналися, що він помер. Було дуже складно, бо він буквально за годину до цього записував для нас підбадьорюючі відео. Там три коробки свічок, і ось
і розпакував першу посилочку, яка була трохи поменше. Дякуємо за ліки, то дуже добре, бо зараз вже холодненько, супи, це ми наберемо на позицію, щоб швиденько приготувати. Це дуже добре, дякую. За цей час ми дуже багато всього пережили, ми дуже зблизилися, ми стали впевненіші в собі, бо було дуже досить довго таке відчуття, що ми втекли, але там залишились люди, які живуть в цій війні. І якби таке відчуття, що було не дуже приємно себе відчувати таким втікачем, так би мовити. Але тут вже ми багато і відплакали, і проговорили між собою того, що на сьогоднішній день тут ми зробили набагато більше, об'єднавшись, допомоги надали хлопцям, захисникам і навіть звичайним людям цивільним, які постраждали від підриву Каховської дамби, і навіть ті, які були звільнені з окупованих територій, ми теж надсилали допомогу. То ми зробили дуже багато. Вдома, сидячи, ми б такого б не зробили. Я говорю за нас, за кожного. Я би не змогла, я б не мала такої можливості допомогти так, знаходячись в Запоріжжі, як я роблю це тут. Є те життя, яке чекає мене. Я сподіваюся, що я повернуся і зможу продовжити з того моменту, як я там все залишила, бо тут є якесь інше життя. Я чекаю повернення і кожного дня готова повернутися. Навіть взяти дітей, маму, як я сюди приїхала, так я і поїду, мені нічого не потрібно.